Їхали ми колоною з 3 машин. Моя головна і 2 за мною. В другій машині був наш провідник Дмитро Ярош. Нас накрили градами. Їхали ми до побратимів з армії. Домовлятися про, неважливо, по оперативних, як говориться, справах. Накрили градами. Машину Яроша пряме попадання града. Всі живі, чудо. Це реально, що це Божий промисел. З машини фактично нічого не залишилося. Да, поранені. Так, Яроша сильно поранило, права рука перебита в 2 місцях. Дуже багато крові потеряв. Лице, голова, шия там, я вже так не пам'ятаю. Дзвони, зараза, дзвони. Окей, дзвони. Номер. То я запишу то Павло? Так. Може не дозвониться, зв'язку нема. Давай дозвонися в Сілі. Прямо по дорозі, як їхали, так і вкрили градами. Тобто зрада повна. Зрада йде з верховних цих штабів. То є генерали-зрадники, то є влада-зрадники, бидло-влада, то є Порошенко президент, то є прем'єр-міністри, то всі є зрадники, які на крові українців будують своє якесь щасливе майбутнє. Це ті заводи, які працюють Порошенка в Росії, вибачте, то є правда. То є торговля, яка, ото все на крові українців. Ось його кров, ось кров Яроша, ось моя кров, ось кров моїх побратимів, кругом. Ярош абсолютно холоднокровна людина. Перше, що він спитав, де автомат, друге, чи я зможу стріляти. Перше, що він спитав, де хлопці, хлопці всі живі? Так, всі живі. Витягнули. Де мій автомат? Автомат тут. Як з рукою? Я зможу стріляти? Так, ти зможеш стріляти. Все. Всю дорогу я йому співав пісень українських, щоб він не відключився, не йшов в відключку. Він мені допомагав, намагався підспівувати. Отак. З нами ще їхав медик, який дуже, я забув, як його, Діма, по-моєму. Дуже грамотний медик, військовий. Він його там і веселив, і все, не давав йому, щоб він не втратив свідомість.